Щось такі облески дуже і дуже мали. Дивіться, які гарні дівчини радник Ковельської ради. Я не українська. Лецо. Ми вас не замучили піснями, ні? Ні, добре вам. І нам добре, разом з вами. Дорогі бурмістри, дорогі всі присутні цього свята, яке приурочене до Дня міста, цього фестивалю, який гарно відбувається. Ми дякуємо на запрошення якраз бурмістра і всієї влади міста, да, лінчно, за те, що ми сьогодні мали Вітай. Таку годину радості і бути разом з вами і відчути трошки інший настрій, який, на жаль, є сьогодні в Україні. Я думаю, що ми всі скажемо по декілька слів. Ось я хочу впевнено сказати за те, що з перших днів війни місто Лєнчна, я як працівник міської ради відчув допомогу, сюди приїздив до вас, ви збирали нам речі, збирали нам продукти, не нам продукти, а переселенцям, нашим військовим. І ми, мабуть, з усіх міст-партнерів, ще є таке місто Барзенхаузен в Німеччині, але в нас є міста-партнери в Польщі, найбільше місто Лєнчно як партнер допомогло і допомагає нам в організації забезпечення для наших військових, для тих переселенців, яких є сьогодні 5 тисяч сімей в місті Ковелі, які приїхали з Східної України і сьогодні перебувають в нас в Ковелі. А також ви приймали велику кількість і приймаєте досі наших громадян з Ковеля, з України, у себе в місцевості, не тільки в місті Лєнчно, а усій гміні. Я від міського голови, від депутатського корпусу вам хочу щиро подякувати за підтримку, за порозуміння, за таку щиру любов, не тільки вашу, а усієї Польщі, усіх громадян Польщі. Тому що ви найкращі, ви найближче нас відчуваєте і найближче нас підтримуєте серцем. А це найважливіше. Слава Україні, слава Польщі і слава Лєнчно! Дякую вам. І я запрошую наших депутатів, будь ласка, радних нашої Ковельської ради, пані Жанна, будь ласка. Друзі, дякуємо. Дякуємо, Польща. І це дуже мало оцим одним словом сказати вам дякую. Вам дуже низький уклін. Дякуємо. Дякуємо кожній родині, кожній сім'ї окремо, тим людям, які зустрічали на кордоні, які ділилися шматочком свого серця, своєї душі. Не шкодували ні ліжка, ні чаю, ні замражалки. Я це знаю на собі.